Колись це був дім. Тут панувало тепло і затишок. Сімба, тебе покупали? Але тепер цього немає. Я тебе понял, я тебе понял, проговорю. Та дуже тяжело, я бачу свій дім так просто. Ну, у мене в голові, в моїх мислях. У цьому будинку переплелися долі трьох дуже різних людей. Жінки, яка його побудувала. Ну, я взяв альбом і почав дивитися. Красиво. Щоб відлічся взагалі від цього всього. Солдата, який його захопив. Кіров, я пиво. І добровольця, який ледь не загинув, намагаючись його захистити. Тих, хто з ним був поруч. Їх вже поховали. Молоді, красиві хлопці. Відділ розслідувань BBC відтворив події, що сталися у цих зруйнованих стінах. Щоб показати, що сталося лише в одному із тисяч будинків, у які прийшла війна, у містах по всій Україні. Дім на Садовій 17 Марина збудувала практично з нуля. Ми купили, в кредит взяли, там був домик стояв, ми його перестраювали. Це була просто коробка. Ми планували все самі, тобто кожен уголок, як воно, що буде. Ну, всі кімнати робилися виключно з великої любові. Красиво, молодці. Вони з чоловіком перекрасили стіни символічним малюнком. Строїтель наш нарисував рисунок такий красивий. Наша спальня з мужем. Там була веточка сокори, два голубя. Два голубка сидять, ну, як би любов, благополуччя. Але мир і радість у домі номер 17 тривали недовго. Бо цей будинок у Вугледарі, на сході України. У лютому 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Коли Вугледар почали обстрілювати, слышите, як їбать? Чоловік Марини залишився воювати, а вона з дітьми виїхала. Це гради, скоріше всього. Я не знаю, що це, тяжеле щось. Все, що вона могла, це зняти на прощання будинок її мрії. Ну що, дом? Не знаю, будеш ти стояти тут чи ні. Будемо здесь живі. Жити тут чи ні. Будемо ли ми взагалі живі. Ми просто хочемо жити, щоб нас оставили в покої. Господи, допомоги, будь ласка. Але вона бачила свій дім не востаннє. А це дім Марини очима російського солдата. Морського піхотинця 155-ї бригади з позивним «Фіма». Кіров, я Фіма, у мене 300-й, тяжелий прильот був. Кіров, я Фіма. Ось він у вітальні Марини бере до рук її сімейний альбом. Красиво. Він дивиться праворуч і помічає диван. Ми вже бачили цей диван. Марина знімала його раніше. Там грався її песик. Сімба, тебе покупали? У вітальні, дому номер 17. Сімба. Коли я побачила, коли по моєму дому бігають російські солдати, просто, що вони там роблять? Ось це голубенький, це син альбом. Розовенькі – це дочки. Так, де вони маленькі, так? Да? Да, де вони маленькі – це дітки, так. Да. То, що я хотіла забрати, ну,
Это жутко просто. Я понимаю, что это самое ценное лежит там, и я не могу его забрать. Я вижу, как взрываются рядом снаряды, и дом просто дрожит. П'ята бригада морської піхоти два роки намагалась захопити Вугледар. Тактика м'ясних штурмів призвела до значних втрат. За оцінками BBC, йдеться про 80% особового складу. Наприкінці січня 2023 року група Фіми потрапила у важкий бій на вулиці Садовій. На цьому відео він разом з іншими російськими військовими ховається у будинку номер 17. А летить з Угледара, да? Коли відео їхнього штурму стали у Росії вірусними, Фіму там назвали героєм. Поранений у ногу, він повернувся додому. В інтерв'ю російським ЗМІ Фіма змалював героїчну історію бою за будинок номер 17. Розповідав, як він без бронежилета підповз до танка, щоб закидати його гранатами. Але насправді все було не зовсім так. Фіма ні слова не сказав про полоненого українця, який помирав від голоду у будинку номер 17. Це Олексій, йому 27, і він їде захищати Вугледар. До війни Олексій працював айтішником. На початку вторгнення він пішов до армії добровольцем. Згодом став оператором дронів у 72-й бригаді у Вугледарі. Завдяки любові до танців отримав позивний танцюрист – «Денсер». Коли підрозділ Фіми почав наступ, Олексій та його побратими не змогли вчасно відступити. Опинившись у пастці, вони вирішили спалити все обладнання і втекти. Батько Олексія Олександр згадує, що того ж дня зв'язок з його сином зник. На ранок я слідкую за всім кожен день, і телеграми, і канали, і я бачу, що на Вугледарському напрямку потужний прорив морської піхоти там. От був прорив, я почав хвилюватися на то. Я почав дзвонити, нема зв'язку. Ну, буває таке, що нема зв'язку. Потім днів 10 я отримав від невістки, впав безвісті вже. Офіційного листа. Така історія. Шукаючи сина, Олександр передивився кожне відео з полоненими, які росіяни постили у телеграмі. Але знайти його він не міг. Олексій був у полоні. Його тримали у будинку номер 17. Олексія тримали у підвалі. Він був поранений. Одна куля прострелила його ногу, інша застрягла у спині. Пленний наш, що ти, як? Олексій лежить на підлозі, накритий мариненим килимом. Його побратими, які також були поранені, згодом без медичної допомоги померли. На цьому відео навколо Олексія видно щонайменше 20 людей. Це все російські солдати. Як стало відомо BBC, йому не давали води і час від часу били. Знімаєш? Да. Від своїх сусідів Марина знала про полонених у її будинку. Ну, я знаю, що один воєнний був закритий на домі, який був розрушений, підвал був ще більш-менш цілий. Вліво там був передбанник, потім ще поворачуєш прямо. Там была баня у нас, у меня был там небольшой погреб. Видимо, они держали там ребят.
Будинок номер 17 утримував підрозділ Фіми. Коли у Росії стали вірусними відео Фіми, його знали лише за позивним. А в інтерв'ю було лише одне його заблюрене фото. Але відділ розслідувань BBC порівняв фото Фіми з сотнями зображень його підрозділу у соцмережах. Ми його впізнали. Та сама лінія волосся, та сама родимка на шиї та явні свідчення поранення у ногу. А це торт – подарунок на випуску з госпіталю. Справжнє ім'я Фіми – Андрій Єфімкін. Йому 28 років, він народився на Далекому Сході Росії. Строкову службу проходив у 2014 році, а восени 2022 записався до 155-ї бригади російської армії. Витік документів російського Міноборони свідчить, що Андрій Єфімкін брав участь у атаці на Вугледар. І підтверджує, що в лютому 2023 року він отримав поранення в ногу і поїхав на лікування. Олексію так не пощастило. У той час він помирав від голоду у підвалі. Його батько все ще шукав сина. Я вам скажу, я почав стукатися у всі двері, і я розумію, що надія була, що він живий. Бо що там сталося, я розумію, що це непроста історія. Вибачте. На початку березня ще одне відео з Вугледару стало вірусним. Українські війська відвоювали у росіян свої позиції під Вугледаром. Один з підрозділів дістався будинку номер 17 на Садовій і почав обшуки підвалу. Олексій був живий. Його врятував побратим з Нової Зеландії, з яким він воював пліч-опліч до полону. Шанс маленький, так, звісно. Я дуже радий, що тут. Я щастя, що я тут. І гордість. За те, що у мене такі хороші друзі, блін. Ходити Олексій більше не міг. Він зумів лише підповзти до своїх рятувальників, і його поклали на ноші. Візьму, привіт, передавай йому. Все, привіт, все, буде жити. Слава Україні. Хлопці, які мене несли, вони ще кажуть, а чому ми несемо, а чувак другий каже, так це наш. І то такий, йой, як так? І швидко мене евакуювали. Дали мені чупа-чупса. Ну, сахар треба було підняти хоч якось, щоб я мог до клепки прийти. Олександру зателефонували майже відразу. А позвонили, кажуть, танцюй, твій танцор знайшовся, до нього позивний же танцюй. Я встав, я не знаю, так. Воду лив на голову, бо складно було вийти до тіла. Я спитав, кажу, руки, ноги цілі там побити. От, і я на потяг, швиденько на потяг, і в місто Дніпро, я вже на зв'язку був з людьми, які його винесли там. У госпіталі Олександр нарешті побачив сина. Олексій важив 42 кілограми. Я зайшов в палату, і я вам скажу, що це... Я бачив кадри з Освенцима, там, знаєте, ці страхіття, які фашисти коїли. Але побачити свою дитину, в нього руки були як льотки, знаєте, такі тонкі, а тут руки і ноги були, кінцівки були опухлі, вже такі, що, знаєте, що, як кажуть, що люди пухнуть від голоду, як коли голодомор був. Так я побачив, що він вже почав пухнути, бо цей білок у нього, там, я не знаю, я ж не лікар. Але я спитав лікарів, вони кажуть, знаєте, це
кілька поколінь ваших пращурів працювали на те, щоб цей хлопець вижив. Загалом у полоні Олексій провів 46 днів. Умови були жахливими. Декілька арестантів, вони були один раз дуже на підпитку і зайшли там, трохи мене подушили, побили і сказали, що вони арестанти, їм взагалі пофіг, вони тут відбувають свої, так сказати, відчищують себе. І тому здавайтесь, чого ви вообще, вона не така, чого ви вообще те саме, нафіг воно вам все треба, здавайтесь швидко і все, і ми всі поїдемо додому. Нестача їжі впливала на свідомість Олексія. Мені взагалі там сни не сняться, ну так трапилось взагалі, а у полоні в мене були дуже яркі сни. Я пам'ятаю два з них, що я відкриваю холодильник, а там помідор з зеленою віткою. І я спочатку з'їдаю вітку, а потім з'їдаю помідор. І тут я просипаюся і такий, блін, нема. Нема. Ну там я ще крошки збирав на полуку. Там був кусочок крекера, який в мене потім кусочок мишка вкрала вночі. Я його зникав і потім його мишка вкрала, мабуть, тому що я його не зміг знайти. Мишей було багато. Але голод – ніщо у порівнянні з нестерпною спрагою. Коли росіяни відступили і покинули його у підвалі, його відчай ледь не коштував йому життя. Дерев'яна баня. Я потім ще відривав ці панелі, щоб дістатись до труби, комунікацій. І я зрозумів, що в трубах комунікаційних може бути вода, але це була не вода, а антифриз. Але, ну, що було? Ці кілька ковтків спричинили численні опіки внутрішніх органів. Якби допомога прийшла пізніше, він би не вижив. Новозеландцем, який врятував Олексія, був Кейн Тетай. Він загинув через 2 тижні після цього. Хоча вони й не були знайомі, для Олександра Кейн означає дуже багато. Це приїхати з Нової Зеландії, знаєте, я шукав цього Маорі, хотів його обняти. На жаль, він його перевели під Бахмут, і там вже він загинув через тиждень. Дуже жалко. Ми знайшли, моя племінниця в Австралії живе, рідна, вона знайшла його родину. І ми до того часу, як його поховали, допомагали, там кошти збирали їм і проводили його. І я маю надію, що я приїду в Півку. Марина знову побачила свій будинок. Це було відео порятунку Олексія у соцмережах. Мені сестра скидують, Марина, посмотри на твій дом. Я смотрю перила моего дома, вот эти заветвления все, лестница, ну, коридор. То есть я вижу свой дом, я вижу баню там, то есть предбанник, обшитая досками. Я была в шоке. По-моему, Алексей этого военного хлопца звали, зовут. Ну, слава Богу, что он выжил. То, что в моем доме погибли люди, это был вообще шок. Я понимаю, что там смерть просто. Мы заходим на БМП вот сверху, да, спускаемся. То есть БМП уже отработало по дому, то есть они уже все спрятались, противник спрятался. Через 6 місяців після цих подій Фіма вже не приховує свого обличчя. В інтерв'ю російським держканалам він називає своє справжнє ім'я. Для російських солдатів це дуже незвично.
Штурм дач у Вугледарі Андрій Єфімкін відтворює у якості військового інструктора. А ось він на прогулянці з дитиною і дружиною, яка каже, що дуже пишається своїм чоловіком. Андрій навіть виступає у початковій школі перед дітьми, де вчителька представляє його як героя. BBC додзвонилася до Фіми і запитала його про те, що сталося у будинку номер 17. Так, пробув я там, значить, 15 днів, а мої ребята пробули 21 день там. Ротація, так називаємо. Тобто нас міняла друга армія. От, я не знаю, як ми на самом деле всі живі залишились. От, ну, пацанам повезло не більше, коли от де в плену пацани попали. Там же поки є погибші, от їх там вже завалило, і от часть осталась жива, оглушені. От вони вижили, попали в плен. Ми запитали його, що він робив у вітальні Марини. Я хотіла спросити по поводу відео. Там на одному моменті видно, як ви піднімаєте фотоальбом і листаєте його. Чому вам захотілося це зробити? І були ли якісь мислі в цей момент? Ну, это, во-первых, психология, чтобы отвлечься от вот этих вот выстрелов. Она же все равно все это напрягает, голову забивает лишними мыслями. Надо как-то отвлекаться. Ну, я взял альбом и начал смотреть, как бы, чтобы отвлечься вообще от этого всего. Как бы мысли в другую сторону направлял. А были какие-то мысли у вас по поводу того, кто жил в этом доме раньше? Вы знаете, на самом деле как-то было... Это холоднокровно. На секунду, если так взять, если честно, да, пробегали мысли, кто жил, как, что. И, ну, я же понимаю, с одной стороны, что там гражданских-то и не было вообще. Сколько лет их там не было там. Они хоть чуть-чуть бы, ну, я не знаю, хоть на минутку задумались, что вообще происходит. Нас не надо освобождать. Нас освободили от... нормальной жизни, от работы, от семьи. Кто вернет это время? Коли ми запитали про Марину, Єфімкін швидко припинив розмову. Ха-ха-ха, тепер у мене все сопоставимо. BBC, тогда я не буду вообще вам нічого говорити. Ми спробували знову зв'язатися з ним і запитати, чому його підрозділ тримав Олексія в полоні без їжі, без води, та без медичної допомоги. Він не відповів. Марина все ще сумує за втраченим домом. До сих пор ти не можеш повірити, що взагалі це все відбувається з тобою, що це ніякий не сон, тому що я ложу спати, відкриваю очі і знову білий потолок, тобто знову в Германії. До сих пор ти не можеш це прийняти нічого. Вона намагається побудувати життя на новому місці, вчить нову мову, знайшла роботу, але ні на мить не забуває про свій втрачений дім. Я не можу повернутися в Україну, тому що небезпечно. Ну там моя рідна земля. Там воздух мій рідний, розумієте? Батько Олексія – відомий музичний продюсер, який народився в Україні. До анексії Криму в 2014 році він працював з російськими рок-гуртами. Відтоді він повернувся працювати в Україну і намагається не втрачати віру в людяність. Ми маємо лишатися людьми, розумієте, незважаючи на що. Але тяжко, скажу вам відверто, дуже тяжко. І це я кажу, те, що я хочу сказати відверто, те, що я знайшов сина, я не знаю, якби я з вами зараз спілкувався, якщо не дай Бог, щоб його не знайшов. Де знайти на це сили? Олексій живе і працює у Києві. Він готується звільнитися з армії. У його спині досі є куля. Лікарі кажуть, що чіпати її дуже небезпечно.
Він дивиться, як Фіма, який був у будинку, де він помирав з голоду, дає інтерв'ю російським державним каналам. Це Фіма. Так. Ну, очі я його впізнаю. Так, я його нижню частину обличчя не бачив. Да, получив нагороду від бачу. Ну, яка страна, такі герої. Всім привіт. Мой позивний Фіма, ви вже знаєте. А як же будинок номер 17 на Садовій? Від будинку Марини майже нічого не залишилося. Його можна впізнати лише за блакитною плямою, де колись був басейн. Це руїни, як і більшість Вугледару. Міста, знищеного війною. У жовтні 2024-го Вугледар впав. Росіяни знову у будинку номер 17.